У суботу фура з гуманітарною допомогою приїхала до Славутича. Це допомога не тільки славутичанам, але й переселенцям, які проживають в нашому місті. Ця благодійна допомога надійшла для переселенців, які проживають в місті Славутичі. Це допомога від наших друзів та партнерів. Це ЮНІСЕФ, це Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України на чолі з Іриною Верещук. Це благодійний фонд Михайла Василевського і народний депутат Ольга Василевська-Смаглюк теж приймають. Це дитячий одяг для дітей-переселенців, зимовий одяг, тому що вони залишилися без своїх речей в багатьох випадках. Це для медицини деяке там обладнання, те, що вони просили їм привезти. І це інституціональні набори, це для гігієни, миття. А генератори є? Ні, генераторів тут нема. Генератори ми очікуємо від інших благодійників. Да. Тому частково генератори в місті є, частково ми ще очікуємо додатково отримати. Так що місто готується пережити цю важку зиму разом і спільно. І чергова допомога від друзів з Літви очікується у понеділок.